Менш ніж пів контейнера для непотребу із цілої багатоповерхівки. В Івано-Франківську не вистачає майданчиків та баків для сміття. Комунальники пояснюють, на понад 2000 багатоквартирних будинків, які є у місті, облаштовано всього 257 таких спеціальних місць. Особливо велика проблема є у нас в новобудовах, тому що здаються будинки, здаються цілі квартали. І жодного контейнерного майданчика немає. Ми десь спробуємо індивідуально спілкуватися. Забудівники кажуть, у нас нема куди поставити майданчик. Але, знаєте, майданчик – це є такий самий необхідний атрибут, як у квартирі, скажімо, санвузол. Якщо стиснені умови, необхідно будувати підземні. На брак майданчиків скаржаться і самі перевізники. Кажуть, через це часто доводиться прибирати із вулиць стихійні сміттєзвалища. А ще нарікають, несвідомі мешканці палять та нищать самі контейнери. Окрім того, додають роботи і забудівники. Отак, машина поїхала, забрали будівельне сміття від населення. Вони подивилися, нікого немає і починають викидати своє сміття. Так, на особливо це є пасіж на 30, особливо, коли вони обклеюють будинки пінопластом. Це все викидають обрізки, все викидають на наш майданчик. Водночас, констатують у профільному департаменті, сміття нині вивозять справно та організовано, як у місті, так і в приєднаних до громади селах. Щоправда, там люди лише звикають до нових умов вивезення побутових відходів, а власники бізнесу узагалі договори підписувати не поспішають. У нас є трохи проблеми з підприємцями. В свою чергу вони відмовляються заключати угоди, говорячи те, що в них немає сміття, що вони повністю все дають на переробку і їм нема в тому потреби. По селах. Зараз працюємо такою схемою. Два рази ми вивозимо мокрі відходи, раз сухі. В свою чергу люди ще не навчені ні платити, ні сортувати сміття, але зараз ми над цим працюємо. Закупили спеціальну машину, яка має роздільний прес для збирання цього сміття. Зараз розробляються так само якісь буклетики для того, щоб люди могли розуміти, як це правильно робити. До слова, щодня з Івано-Франківська вивозять в середньому 173 тони відходів і лише близько 3% від цієї кількості відсортовують. Відтак, аби вирішити цю проблему, комунальники взялися напрацьовувати відповідну концепцію. Її згодом планують винести на розгляд виконкому. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.